9 квітня на календарі, і в нас перша зустріч в сьогоднішньому ефірі з нашими гостями. І поговоримо про ситуації, які час від часу трапляються в нашому житті і до яких ми повинні бути готовими. А саме про це йтиме мова на тренінгу, який відбудеться 13 квітня. Ну а детальніше про це розкажуть наші гості. Так, вони вже в нашій студії, тому будемо знайомитись, хто не знає, з нашими глядачами. Так, Катерина Черневецька, тренер з першої допомоги, та Наталія Панченко, психолог. Доброго ранку. Як ваш настрій? Супер, взагалі. Прийшла до вас, і ви такі сонячний клас просто. Ми просто багато кави п'ємо, тому ми такі енергійні зранку. Насправді нас мотивують наші гості, тому що завжди ми отримуємо від них багато інформації. Тож хотілося б почути від вас, що за тренінг відбудеться 13 квітня, для кого він необхідний, кому це буде цікаво. В першу чергу це для усіх бажаючих, хто хоче вміти надавати першу допомогу. Але сама по собі перша допомога повинна включати в себе і психологічну допомогу також. Оскільки, якщо людина потрапляє в якусь ситуацію, наприклад, там якась ДТП і потрібно рятувати життя, то часто панікують. І на своїх курсах, я веду курси, тому ми побачили, що така ситуація трапляється. І вирішили зробити тренінг, такий пілотний, можливо, далі будемо працювати на постійній основі. Тобто це буде поєднання і психологічної допомоги, і до медичної допомоги. Психологічна складова, вона взагалі дуже важлива, тому що насправді, навіть коли людина навчається до медичній допомозі, тільки навчається, там є певний елемент страху. От я особисто перед тим, як іти тренером на курси, я пройшла ці курси. І я бачила, і навіть сама відчувала якийсь певний такий відсоток, опаски, коли ти навіть підходиш до манекена, а це жива людина, а особливо, якщо це дитина, а особливо, якщо це, дійсно, не дай Бог, ДТП або якась катастрофа, і коли ти повинен бути і психологічно готовим, зібраним, або ж знати техніки, про що я буду говорити, знати техніки, як себе максимально зібратись. Бо не перелякатись, я думаю, неможливо. Всі живі люди, і це зрозуміло. От будемо працювати над тим, як можна швидко зібратись, щоб дійсно врятувати, можливо, навіть життя. Ще також ситуацію погірше те, що у нас в країні немає, офіційно немає покарання за ненадання допомоги. Наприклад, в Америці, якщо ти вмієш, тобі є сертифікат, і ти не надав допомогу, то тобі як мінімум там штраф буде, так? В нас такого немає, тому людина стоїть і думає, та, може краще я не буду, щоб гірше не зробити, так? І цей страх також потрібно побороти, тому це також входить в наш план роботи. Які от практичні частини будуть вивчати ті, хто прийде? Це там надання, там, наприклад, штучне дихання? Так, моя частина – це саме фізична допомога. Тобто, в першу чергу, ми показуємо серцево-легеневу реанімацію. Тобто, людина втрачає свідомість, перевіряємо дихання, наявність серцевої клітини. Масаж, так? Масаж серця, ага. Так. І як його робити правильно, дуже багато людей не знають. У нас є манекени, які максимально наближені до людського тіла. Тобто, вони там світяться, коли ти правильно прокачуєш. І кожна людина, яка буде присутня, зможе спробувати сама. Ми усі алгоритм розкажемо, якщо буде час, ще також там деякі цікаві будуть додатки. Якщо говорити про психологічну складову, це дихальні техніки, це тілесна терапія. Ми говоритимемо про те, як самостійно можна привести себе до тями. Бо як не допустити, от у нас називається стоп-панічна атака, мій блок, да? Як не допустити до доведення панічної атаки. Бо саме через дихання, так? Через дихання, через кінезіотерапію. Тобто є більшість технік, яких знаючи, ви знаєте, коли кажуть, коли ти дуже злякався, треба себе дуже сильно ущипнути. Це дуже-дуже там максимально спрощений варіант, але так, через дотики, через тактильні, через правильне дихання можна себе заспокоїти так, щоб почати більш здраво мислити. А коли ти починаєш здраво мислити, ти розумієш, що, наприклад, коли є випадок необхідності надання до медичної допомоги, і ти боїшся, бо ти зробиш щось неправильно, ти йдеш і ти виконуєш те, чому тебе навчили, бо без того людина, мабуть, точно помре, а з цим вона ще матиме шанс. Ну, дійсно, від того, що ми думаємо, однозначно багато чого залежить. І я думаю, що цей тренінг буде і людям, які потрапили в таку ситуацію, необхідний, щоб себе заспокоїти, і людям, які, в принципі, ми побачили, що хтось потрапив в ситуацію, ми просто зможемо поділитися цими знаннями, так, вже з тією людиною, якій це необхідно. Знаннями і вміннями. І вміннями. Тобто цей тренінг на практичну частину більше спрямований. Він буде проходити один день?
Так, це один день, 5 годин, по 2 години лекція і 1 година для спілкування з лектором, тому що часто запитання хочуть поспілкуватися після навчання. Ми сподіваємося, що це плюс до всього приверне ще більше уваги до нашої роботи, оскільки я є головою громадської організації «Медичний спецпідрозділ БАРІ», ми займаємося тим, що навчаємо. Ми співпрацюємо з Центром екстреної медицини, вони читають курси, ми їм допомагаємо. І ми виявили, що зараз росте цей попит на такі знання, це дуже круто, тому що ми в Європу йдемо, так? Поки до психологічної я не знаю, як з попитом, Наталія розкаже. Ні, з психологами у нас ситуація трішки важча, в тому плані, що є два аспекти. По-перше, не знаєш, до кого звернутися, і звернувся б до психолога, ти не знаєш, до кого. А по-друге, що у нас все-таки, як і всюди, є відсоток людей, які вважають себе психологами, такими не є. І репутацію психологічної допомоги трішечки понижують. Тому популяризуватимемо і в такому аспекті. Я ще хочу сказати, як випускниця курсів. Я коли приходила туди, в силу своєї громадської діяльності, теоретично я вже ж багато знала. Я так думала, що я так все багато знаю. Я прийшла туди і зрозуміла, що практично нічого я не знаю, а якщо брати на практику, я коли підходила до манекена, думала, ти що там 30 частих відкачать? І при перших же моментах ти розумієш, що це не то, що нелегко, а це треба прямо тренуватися, щоб ти розумів, як це правильно робити, воно було на автоматі. Тому такі курси практичні, вони максимально важливі навіть для себе. Не дай Бог, яка ситуація в сім'ї. У мене, наприклад, у тата свого часу стався інсульт у мене на очах. І якби я перед тим, якби в мене не була класна викладачка з медичних знань в університеті, мені пощастило, і я не знала ознак інсульту, закінчилось би все, я думаю, що так, печальненько. А на даний момент у мене у тата все нормально, так це тому, що я розпізнала з перших моментів і покликала допомогу. Головне вчасно надати допомогу, це дійсно знати і вміти. Є така приказка, що знання за плечами не носити. Правда, їх не носити. Ніколи не знаєш, коли вони стануть в нагоді. Да. А якщо є можливість навчатися потрібно. Щодо курсів там швидкої допомоги ми говорили, а чи будуть курси дійсно, щоб визначити інсульт, інфаркт і інші такі? Це входить, тренінг, про це мова, так? Якщо залишити час. Взагалі в нас лише на серцево-легеневу реанімацію спрямовано. Ага. Це в нас на афіші вказано BLS, це Basic Life Support. Це реанімація при серцевому зупинці серця. Проте, якщо залишити час, я повторюю, то ми додамо це. Але варто розуміти, що це лише тренінг, і це лише 2 години. Повний курс можна пройти в Центрі екстреної медицини. Можна звернутися до нас, ми направляємо, ми збираємо групу, допомагаємо проведення таких курсів. І там 8 годин офіційно, плюс волонтери можуть додатково 2-3 години прочитати і відповісти на всі питання, які будуть. Тому це лише тренінг. Але я сподіваюся, що час у нас залишиться, і ми відповімо на ваші питання. Якщо говорити про відвідувачів тренінгу, скільки максимально може завітати людей, чи якісь обмеження по кількості, і це просто необхідно прийти так вчасно, чи зареєструватися? Зареєструватися потрібно. Вже в нас 16 місць набрано. Ми планували і залишити так, бо потрібно, щоб була взаємодія, тому багато людей некомфортно. Проте ми вирішили додати ще 5 місць, тому що є попит. Можливо, ми зробимо ще один такий тренінг через місяць. Тобто ще 5 чоловік може вільних місць може так само на цей тренінг. Так. Що потрібно зробити, щоб зареєструватися? Знайти вас в соціальних мережах? Можна знайти в соціальних мережах, можна зателефонувати за номером, який на афіші. Можна, побачивши афішу, поставити плюсик. Наші адміністратори відповідають, пишуть листи. Тобто це все отак робиться. Тобто, в принципі, в Фейсбуці можна знайти, поставити плюс, або запитати. Як кому простіше, чи отримувати зворотній зв'язок в месенджері, чи поговорити особисто з адміністратором. Так, отож, знаходьте медичний спецпідрозділ БАРІ, так, наскільки я розумію, знаходьте афішу. 13 квітня, нагадаємо, відбудеться навчально-практичний тренінг, психологічна допомога, домедична допомога, що робити при нападі паніки, дізналися від наших гостей, звісно, ми так коротенько намагалися освітити все те, що буде відбуватися, але якщо зацікавились, поспішайте, 5 місць ще лишається.